крижані вовки. Команда, яка вже точно буде останньою в регулярному чемпіонаті, але яка під кінець регулярного чемпіонату лише набирає оберти. Нині вони будуть битися із чинним чемпіоном, командою, яка є прихованим лідером у нас чемпіонату. Жовнір на лівий борт. Нікіфоров. Кузьмик. Вийшли в зону донечани. Кузьмик на центр. Нікіфоров забиває. Перша шайба Євгенія Нікіфорова після повернення в Донбас. У нього вже були результативні передачі. А ось і перший гол. Його 1-0. Підслизнувся, ледь стояв на ногах, тому шайбу викинув. Захаров. Знову його стрімкий прорив в чужу зону. Знову забити не вдається. Але якщо надалі Віктор Захаров так працюватиме, сьогодні голи від нього нікуди не дінуться. 2-0. Олександр Костіков приймає вітання. Жовнір. Здавалося б, на Кузьмика, але не точно передача. Шабанов. Вихід сам на сам. Дєвченко рятує команду. Найбільш реальна нагода. Щойно була. Дуже багато гравців перед воротами Микити Глотова. Такій ситуації і атмосфері. Надзвичайно важко працювати будь-якому голкіперу. Денискін. Денискін проти Микульчика. Мостовий Денискін. Все ж таки Андрій буде із шайбою. До синьої лінії його тіснять, але Денискін проліз між двох суперників. Кидає 3-0. Яку шайбу забиває Андрій Денискін. Індивідуальна майстерність приносить зараз і в його особисту скарбничку гол. Романенко корпусом прикрив шайбу, Мазур, лялька, лялька в дотик на Мазура. Мазур зміщається ближче до флангу. Корінчук, шайба в воротах, 4-0, Ілья Корінчук. Ну і тут момент для крижаних вовків. Кидок. Дєвченко виймає шайбу, виловлює її з повітря. Корінчук. Корінчук на ляльку. Лялька свій улюблений маневр. Гол. Шайба в воротах. Шайба опиняється за спиною Глотова. 5-0. Так, ну і в воротах крижних вовків зараз Андрій Хапков. Він же тренер воротарів, він же президент клубу. Корінчук стрім голов помчав в атаку, паралельним курсом лялька мчить. Корінчук віддає Романенку. Романенко на п'ятак. Лялька крутився, вертівся, повз шайбою ключкою махнув. Відповідь крижаних вовків. Яка шайба з незручної руки пробиває Дяченка. Перед Дяченком шайба була, але все спокійно обійшлося без китка. І вже партнери Богдана Дяченка свою атаку пробують організувати. Гончаров один пішов в атаку. Гончаров! Ні! Андрій Хапков! Без шолома голкіпер крижних вовків. Гру зупиняти потрібно. Можна тільки уявити, наскільки це було відчутно, зважаючи на те, що тут це просто у нас літало. Віктор Захаров пробиває Андрія Хапкова. 6-1. Ну і все, на цьому заклинулися атакувальні спроби крижаних вовків. Кузьмик, Поголовкін. Поголовкін кидає і забиває. 7-1. І жодного вилучення у цьому матчі не було. Суперкоректна боротьба. Манукян. Кидок Костікова. Красиво. Дубль Олександра Костікова. 8-1. Ну і Олександр Костіков, автор першого дублю у цьому матчі. Шайба в воротах. 9-1. Після понеділка, після цього от дня відпочинку, кидок зараз від ляльки, лялька забиває, дубль. А 10-1, Хапкова пробиває лялька, Хапков поїхав мінятися. Ну і так неквапливо розігрують шайбу донечани. Ну потрібно сказати, що вовки дисципліновано грають у меншості, але не цього разу. Ось і перший гол від захисника. Таки пробили. Глотова, 11-й гол. Корінчук.
Заворіт. Шайба в воротах. Ох, як зараз елегантно Ілля Корінчук забиває. Волки, может, выложились в предыдущих играх, тяжеловато им было сегодня. То есть игра была несложная. Провалили среднюю зону, плохо катались. То есть вот поэтому как-то так не сыграли в обороне.